Закарбована в граніті пам'ять та слава герою. Увіковічити ім'я захисника України Юрія Прокоп'єва вирішили в Сичавці. Меморіальну дошку встановили та урочисто відкрили 1 листопада в Сичавській ЗОШ. Ініціаторами пам'ятної акції стали колеги та побратими Юрія. Це ініціатива повністю всього взводу. Вирішили, щоб воно в пам'яті було і виховувати патріотизм надалі. Це повинно так бути завжди. Я вважаю, що кожному військовослужбовцю так потрібно буде. Мітинг з нагоди відкриття меморіальної дошки відбувся на шкільному подвір'ї, де свого часу навчався Юрій. Колектив та односельці досі згадують його доброзичливість та позитивний норов. Ми тримали зв'язок із мамою нашого випускника, з його рідними. Школа відреагувала, він наш учень, який виріс у нас на очах, наш односелець, ми його пам'ятаємо. Ми знали, що він пішов у 2014 році захищати нашу державу і продовжив це робити з 24 лютого. Тому ініціатива колективом і батьківським, і учнівським, і працівників була підтримана, і ми вирішили все-таки це зробити, пам'ять про Юрія, і щоб наше майбутнє покоління все-таки пам'ятало про наших героїв. Юрій Прокоп'єв виконував бойові завдання на південній лінії фронту. Загинув 24 вересня. Юрій стояв на захисті України з 2014 року. Порастирала все, бідненькі ручки, грязні. Нічого, помоємо, полічимо, все буде добре. Мозолі у пані Наталі від ножиць. Її довелося розрізати чи не тисячі пакетів з рисом. Поряд працюють колеги з першої школи. Жінки фасують гуманітарну допомогу для переселенців. Підготовлюю мішки з рисом, відрізаю галочок і дівчатам даю, вони там розфасовують. Тому що нам потрібно по 5 кілограмів розвішувати, а тут 7,5. Такий у нього процес. Кожна робота якась, не одразу, але вона тяжеловата, зрозуміло. У нас определенно там фронт роботи ми зробили, пішли додому, нормально, добре. Частина продуктів надійшла у великих мішках. Їх розпаковують за вагою. Горох розважений по 2 кілограми, рис – по 5. За два дні дівчата переносили та розфасували майже 3 тонни крупи. Вся гуманітарна допомога важить більше 42 тонн. Ми вже не перший раз тут. Минулий раз ми фасували горох, а сьогодні ми фасуємо рис. Важкувато, тому що ми жінки, але треба носити мішки, треба піднімати, нахилятися. Але в нас гарна команда і ми справляємося дуже швидко. Це дівчата-працівниці першої школи, вони молодці, дуже швидко працюємо, не скаржаться взагалі. Ми розуміємо, що зараз таке становище і треба допомагати людям, і ми залюбки це робимо. До фасування долучилася і переселенка. Так пані Світлана, дізнавшись, що потрібна допомога, одразу стала до роботи. Я прийшла в ДК і спитала у Тетяни, допомога треба? Мені сказали, так. Я сюди прийшла і допомагаю, бо я знаю, що це спільна наша мета до перемоги. Ми допомагаємо нашим переселенцям, які дуже багато у вашому місті знаходяться. Знаєте, як логіка, інтуїція і плюс дівчата. Кажуть, бери скотч і пакуй. Все, робимо все для наших переселенців, для наших містян. Продукти для переселенців надійшли від районної воєнної адміністрації. Раніше доставили борошно та горох. Другою партією привезли рис та олію. Машину розвантажували надвечір 31 жовтня. До продовольчого набору увійде також згущене молоко та м'ясна консерва. Їх додає Южненська громада, розповідають у штабі. Загальна вага одного продуктового набору, який ми отримуємо на одну родину буде видаватися такий набір. Це 5 кілограм муки, 5 кілограм рису, 2 кілограми гороха та одна пляшка, 1 літр олії. В чому мета спільного набору? Всі громади, які мають можливість додати у цей загальний пакунок те, що має громада, додають
тут. Ми додаємо ще від нашої Южинської громади, це буде тушонка, це буде згущене молоко і це буде пшенична крупа. Продовольчі набори формуватимуть партіями по кілька сотень пакунків. Вага одного становитиме близько 15 кілограмів. Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВМІГ Южне. Підписуйтесь на канали Южинського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації. Южненець отримав важке поранення на Донецькому напрямку. Ці фото опублікували його родичі в соціальних мережах. Віталій Сологуб під час виконання бойового завдання дістав перелом ноги у 7 місцях – опіки рук та обличчя. Рідні Віталія Сологуба публікують в соцмережах медичне заключення. Зустрічаємося з його рідною сестрою. Вікторія Макуха розповідає, що перед початком повномасштабної війни Віталій працював за кордоном, але після 24 лютого повернувся, аби стати на захист країни. Спершу стан військового лікарі оцінювали як вкрай тяжкий. Брату трохи-трохи стає легше. В нього контузія, це вже не перша контузія, зараз в нього потроху почав відновлятися слух. З ногою дуже великі ще проблеми, врач ще не дає повністю ніякого 100-відсоткового, що буде нога. Йому вже видалили два пальці, вони не прижились, вони були одірвані, їх пришили, вони не прижились. Мізинець і великий палець. Ногу спасають, нога, стопа розтрощена, від коліна знизу донизу 7 відкритих переломів. Ноги дуже, рани дуже грязні, за того, що це був вибух. Вікторія розповіла, завдяки підтримці небайдужих людей придбали апарат для біозварювання, комплект інструментів до нього та апарат Елізарова. Хочу подякувати, по-перше, всім, хто допоміг нам купити апарат, який зараз працює вже і не тільки моєму брату, а й другим хлопцям спасає і руки, і ноги від ампутації. Лікарі борються, ми надіємося і з вашою допомогою, думаю, що ми справимося. Так що і Віталік, я з ним зв'язувалась, ми тільки переписуємося, бо він не чує, не балакаємо. Він всім передавав велику подяку. Лікування у нас попереду дуже важке ще. Після того, як доведуть до ладу ногу, буде ще Елізарова на півроку, і тоді реабілітація. Це ще дуже довго, скільки грошей потребується, ніхто не знає. Так що, якщо є змога, то ми будемо дуже вдячні. Номери карток для допомоги військовому Віталію Сологубу. Приватбанк 51 69 36 00 07 50 45 52. Монобанк 53 75 41 41 15 37 08 34. Вікторія Макуха.